Детальний огляд офіційного сайту Flutter Cyberpunk. Hello people, привіт друзі, на зв'язку Містер Атан, радий вас вітати на каналі Містер Атан Геймс. Якщо хтось вперше на цьому каналі, то на ньому ми розбираємо більш детально різні проекти, такі як Flutter Cyberpunk. У цьому випуску ми детально оглянемо офіційний сайт Flutter Cyberpunk, отож ми починаємо. Перейшовши на сайт Flutter, ми можемо бачити першу сторінку, на котрій можна подивитися один із роликів, котрий демонструє усі моменти ігри, а також зазначена інформація. Купуйте NFT і отримайте пріоритет у грі X2, X5, X10, залежно від рідкості NFT. А трохи нижче ми можемо взяти участь у лотереї. Для цього необхідно заповнити форму, якщо ви виграєте. У Дискорді Flutter Cyberpunk з'явиться реклама, яка позначає вас. По секрету ви можете віднайти одне із відео на каналі і там усе детально про це розповідатиметься. Трохи праворуч ми можемо перейти до White Paper, де ми можемо прочитати всю детальну інформацію по проекту. Також дана інформація про ряд блокчейнів наявна, тобто Immutable X, Binance Smart Chain, Relay, Near і Definity. Команда також зазначає, заробляйте стандартний токен Binance Smart Chain безпосередньо в грі, багато різних жетонів буде продемонстровано на полі, будуть схожі на токени Flutter Cyberpunk PSP, а також багато інших жетонів Shiba Inu, Shib, Flock Inu, Flock, Dogecoin, Doge і будь-який інший, який підтримує стандарт версії 20, від чого залежить ваша ігра. Рахунок залежить від вашої здатності грати. Чим краще ви граєте, тим більше фішок ви можете заробити. Купуйте NFT і отримайте бонуси. Наступне дана інформація про колекцію NFT. Тобто, загалом 10 001 NFT Flutter Cyberpunk. Купуючи на сайті, ви не знаєте, які отримаєте, звичайний, рідкісний чи суперрідкісний. Але навіть якщо ви купуєте і натрапите на звичайний, ви все одно матимете перевагу перед іншими гравцями, які не мають NFT Flutter Cyberpunk. Йдемо далі. Будь-який користувач з гаманцем MetaMask і будь-який NFT може грати в ігру. Якщо перейдемо трішки нижче, ми можемо ознайомитись із дорожньою картою. А детальний розбір дорожньої карти Flocky ми теж робили на цьому каналі, тому ви можете знайти це відео каналів міста Бангейс. І одразу після дорожньої карти, де йде інформація про токеноміку даного проекту. На цьому теж не будемо довго зупинятися, а от із командою давайте трішки познайомимося. Команда Flutter Cyberpunk. Андрій займає посаду генерального директора. Костянтин – директор по маркетингу. Білок – голова посил. Віталій – провідний спеціаліст з графічного дизайну. Олексій – головний програміст. І залишився Антоній. Він займає посаду розробника ігор. Прогорнувши трішки нижче, ми бачимо розділ «Як купити». Це докладена покрокова інструкція, як купити NFT. І звісно ж, із самого низу наявна інформація усіх соціальних мереж, на які варто підписатися. Ну що ж, друзі, ми переглянули увесь веб-сайт Flutter Cyberpunk. Мій коментар наступний. Хочеться відзначити, що даний сайт є чіткий, зрозумілий, красиво помальований візуально. Він також містить основні розділи, посилання на соціальні мережі та інструкції щодо купівлі і так далі. Можу впевнено сказати, що це хороший сайт для такого проекту, як Flutter Cyberpunk.